Півтори тисячі мексиканців, які у вересні постраждали від землетрусу, вийшли на протест у центрі Мехіко. Вони вимагають від уряду допомогти їм відбудувати домівки за державний кошт, а також відзвітувати про витрачені гроші, призначені для підтримки жертв землетрусу. Люди кажуть, минув місяць, а у кількох районах Мехіко досі немає води і струму. До того ж, чимало людей зараз живуть у тимчасових притулках. Семибальний землетрус колихнув Мехіко 19 вересня. 369 людей загинули. Підземні поштовхи пошкодили понад 180 тисяч будинків.